Упродовж перших 3 місяців 2021 року на території Прикарпаття було виявлено 19 нелегальних мігрантів. 14 з них вирішили примусово повернути на батьківщину. Утім, це в рази менше, ніж торік. Минулого року там вже було близько 30. Ну так, якщо пам'ять не зрадить. По закінченню кварталу 33 було. Люди почали менше їздити, менше переїжджати в ту чи іншу країну. Набагато менше, порівняно з тими роками, заїхало студентів на територію міста. Тобто студентів-іноземців, ми ведемо мову про іноземців. Набагато менше ми видали відповідно дозвільних документів. Якщо студент заїжджає в навчальний заклад, формується справа, дається йому посвідка на тимчасове проживання на території України для навчання. Загалом на території Івано-Франківської області проживає майже 6 тисяч іноземців. Тимчасово на Прикарпатті перебуває 2,5 тисячі осіб з інших країн. Якщо говорити стосовно іноземців, які постійно проживають на території України, то це переважна більшість осіб, скажімо так, громадян країн колишнього Радянського Союзу. Тобто, і взагалом, здебільшого, це взагалі етнічні українці, які свого часу з певних причин потрапили, там, чи переїхали на проживання до республік колишнього Радянського Союзу. Звичайно, найбільше це Російська Федерація. Один іноземець із Афганістану на Прикарпатті перебуває у статусі біженця. Ще 7 – це люди, які потребують додаткового захисту. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».